Сьогодні 2 вересня 2012 року. Після недовгих блукань півднем Херсонської області ми дісталися таки Сивашу. Я залишаюся на суходолі біля камери, а Серега одразу роззувається і йде у грязюку. Сіль тут скрізь, її відчуваєш навіть у повітрі. Але нас цікавить не просто Сиваш, а невеличке озеро діаметром не більше 40 метрів, що знаходиться десь на північно-західному узбережжі цього мертвого моря. Це озеро називають Лемурійським. Ми дізналися про нього з інтернету. Там пишуть, що Лемурійське озеро є цілющим, що на ньому виліковують багато хвороб, з якими традиційна медицина нічого не може вдіяти. Наприклад, псоріаз. Отже, треба дізнатися, правда це чи ні. А якщо правда, то завдяки чому це відбувається? Ми знаходимо Лемурійське озеро біля старої вітростанції, що неподалік від села Григорівка. Нарешті ми дісталися Лемурійського озера. Як бачите, купальний сезон досі ще не закінчився, не дивлячись на те, що вже вересень. Історія появи цього озера досить дивна. Про це розповідає Володимир Віговський, генеральний директор фірми «Вігов». 26 августа 69-го року здесь потерпел аварию военный самосамолет. С полным боекомплектом он врезался в землю и пробил этот удивительный источник. У підтвердження своїх слів пан Володимир демонструє залишки літака, що були знайдені біля озера. Вода 350 грамм соли на литр воды. Для сравнения, мертвый бурый 270-300. В воде йод, бром, ортоборные кислоты. Йод – это кто страдает щитовидкой, бром – это нервная система, очень хорошо. И ортоборные кислоты – это любые кожные заболевания, экземы, очень хорошо поддаются лечению псориаз. А це реабілітолог з Полтави Владислав Валерійович. Він демонструє нам лікувальну грязь, що збирають біля Лемурійського озера. Вот наша лечебная грязь. Чем она отличается от той, которая находится сейчас в Лимане? Она вот, если видите, она ложится как масло. В ней нет абсолютно никаких комочков. Вот эта грязь называется сертифицирована, за которую люди готовы платить хорошие деньги. Поэтому эта грязь идет на экспорт. Такая грязь, она быстрее проникает в саму структуру кожи. Она содержит максимальное количество макро-микроэлементов, живой органики и то, что является мощным лечебным фактором для самих отдыхающих. Люди, которые приезжают сюда исцеляться, они вот пользуются вот этой хорошей сертифицированной грязью. Как ваши ощущения? Даже не знаю, как описать. Необычно. Процесс, да, какой-то идет. Через пару дней скажу. Мы пробыли на озере не больше години, оскільки уже вечеріло и потрібно було повертатися. Звісно, ми не могли побачити на власні очі чудес, оскільки процес реабілітації потребує часу. Але дещо не могло залишитися непоміченим. Це той неймовірно піднесений настрій і атмосфера радості, що панують на озері. Ця літня жіночка поскользнулася і впала у воду. І подивіться на її реакцію. А ось реакція Сереги. Блін, ощущення взагалі, ну, непередаваємо, всім рекомендую. Не треба тримати себе на плаву, нічого. Тобто, раз, і поплыли. Глибина тут, ну, я розумію, що по колено, але задниця її не достає. На сегодняшний день эти грязи творят чудеса. Поэтому я хочу всех желающих, всех страдающих, тех, кому официальная медицина не помогает, приезжайте сюда, приезжайте, мы вас встретим, мы вас полечим, и в течение 70 дней вы справитесь с любым хроническим заболеванием. Мы вас ждем.